У тернопільській багатоповерхівці горів підвал. Загоряння трапилося 29 січня в обідню пору на вулиці 15 квітня. В результаті згоріло сміття і теплоізоляційна обмотка труби. Майже одночасно в селі Голгоче на Підгаєчині загорівся житловий будинок. Внаслідок цього загинув 45-річний власник помешкання. Ймовірно, пожежа трапилася через необережність при курінні. Також вночі 30 січня на вулиці Острозького у Тернополі горіла квартира в п'ятиповерхівці. На місці пожежі рятувальники знайшли труп власника помешкання 1974 року народження. Причина загоряння і матеріальні збитки встановлюються.